Всім привіт, дорогі друзі! З вами Рафат Мамедов. У кожного хлопця в житті були моменти, коли поряд проходить красива дівчина, і у нього виникає страх підійти до неї та познайомити. Зараз я покажу, як позбутися страху знайомства та спілкуватися з дівчатами прямо на вулиці. Поїхали! Важливим кроком є перебороти свій страх знайомства, переступити через бар'єр своїх комплексів та сказати самому собі, що я можу. Ви побачили дівчину, яка вам сподобалась. Не беріться рішучості зупинити її. А, дівчинка. Извините, я просто проходив мимо, і ви мені просто понравились. Ніколи не бійтеся вашого провалу, тому що, що вас не вбиває, те вас робить сильніше. Придумайте якусь передісторію, що ви проходили поряд та помітили вродливу дівчину і вирішили підійти. Багато хлопців починають задавати питання, хто ти, звідки ти, чим займаєшся. Від цього втомлюєшся. Це починає бути схожим на допит. Навчіться припускати. Так буде набагато незвичайніше. Это просто у меня нервный тик немного. Да, подруга видишь, от меня смущается немного. Она боится меня. Просто мы дышим, она сейчас на психотерапевта, так что мне нормально. Да? Да. Супер, слушай. Да. Ты если что сможешь проверить мои психи? Конечно. Улет. А мне как раз нужна консультация врача. Так что... Стоматолог, если что. Слушай, извини, но нам с тобой не по пути вообще, я боюсь стоматологов. Намагайтеся говорити чітко, впевнено. Якщо ви впевнені в тому, що ви говорите, то 50% успіху знайомства за вами. А ти вирвала когда-нибудь зуби? Ні, ще ні. Ну, була на каких-нибудь вот эти, знаєш, когда какие-то операції проводять і студії? Коренневі канали. Что коренневі канали? Я вообще... Проходить коренневі канал голкуєш? Ні, я имею в виду, когда, допустим, проходит операция на человеке и приводят студентов, как бы устраивают такую практику. А, ну, еще... Ты на таких присутствовала? Да, на одній була. Люди до пікапу відносяться не дуже позитивно. Я вирішив перевірити це особисто. Он может спокойно подойти естественным образом, проявив интерес, познакомиться. Я к нему никак не отношусь по той причине, что я даже слабо себе представляю, что это машина. Пікап – це не тільки автомобіль, а й спосіб пізнати жіночу психологію. Мужчина, наверное, должен иметь некие свои личные качества, которые должны произвести впечатление на девушку. А дополнительные инструменты – лишь дополнительные инструменты. Это как костыли инвалиду, только так. Ну, наверное, какой-то набор фраз привычных и необходимых, таких, которые щелкнуть должны. Да, грубо говоря, обычное, подкатить просто, а какая красавица, все такое. Ну, так сам не знакомлюсь. Если схоче, він найде. Як познакомиться? Ну, краще на улице вот такое. Ну, а как? По интернету? Нет, краще на улице. Хлопці, не ставте для себе ціль взяти номер телефона у дівчини. Ставте для себе ціль сподобатись їй, щоб в майбутньому вона прийшла до вас на побачення. При знайомстві з дівчиною важливо що? Не те, що ви говорите, а те, як ви це говорите, як ви себе внутрішньо відчуваєте, ваша внутрішня впевненість, ваша харизма. Я рекомендую вам виходити на вулиці і робити хоча б 2-3 підходи до дівчат, щоб просто навчитися з ними комунікувати, починати першими розмову. Я впевнений, у вас все вийде. Окей, давай. 0,99? Подожди, не спеши. 0,99. Это отлично, вообще. Ну окей, давай тогда тебе в Телеграме напишу. Давай. Как нет? Слушай, ну я перепрыгнул на тему. Вообще, как после экзамена где-нибудь, выходные деньки, мы с тобой встретимся и пообщаемся, окей? Хорошо. Давай. Куда тебе удобно писать, звонить? Телеграм. Телеграм, давай Телеграм. Будь-яка ваша вдала або невдала спроба є початком вашого майбутнього досягнення. З вами був Рафат Мамедов. До нових зустрічей!